Президент Обама, до речі, перший американський президент за 25 років незалежності України, який не знайшов можливості і часу приїхати в Україну. І я вважаю, що це стратегічно неправильне рішення, бо стратегічні союзники мали б так не поступати. Що стосується візиту Байдена, це чудовий сигнал. Це чергова демонстрація підтримки особисто Джо Байдена України, Демократичної партії і Сполучених Штатів. Безумовно, хотілося б, щоб і президент Трамп, і нова адміністрація, і нова влада в Сполучених Штатах підтримували Україну. Але я хотів би українцям сказати, що ми повинні самі себе підтримувати. Не сподіватись на те, що хтось нас підтримає. Якщо ми самі за себе не будемо боротися, за свою країну, за свої принципи, за свою історію, за свою мову, за свою церкву, за свою культуру, за своє майбутнє, то ні Трамп, ні Обама, ніхто інший нам не допоможе. От ми все сидимо і чекаємо, то Обама для нас зробити, то Меркель для нас щось має зробити, то Трамп там зробить чи не зробить. Та люди добрі, давайте дивитися на те, що ми зробимо для своєї країни. Для того, щоб нас поважали і Сполучені Штати, і Європа, і інші країни, Китай. Тому що мені видається, що ми дуже мало уваги приділяємо Китаю. А я вважаю, що Китай – це стратегічний напрямок має бути нашої співпраці. Китай – це можливість компенсації втрати російського ринку. Китай – це можливість інвестицій. І не лише Китай, а й Індія, і інші величезні ринки. І коли ми зосереджуємося лише на якихось вузьких питаннях, не бачивши стратегії, не бачивши, не звертаючи увагу на глобальність нинішнього світу. А найголовніше, в цьому глобальному світі треба залишатися українцями. І захищати свою країну, в першу чергу, самим. І коли Трамп і всі інші побачать, що українці не дозволяють себе здати, не дозволяють себе розміняти, не дозволяють себе продати, то ніякий Трамп не зможе нас продати, якщо ми самі себе не продамо. Крім того, я думаю, не треба поспішати з висновками щодо роботи майбутнього президента Трампа. Бо кожен, хто займається політикою, знає, передвиборча риторика, передвиборчі виступи – це одна справа. А після того, коли ти обіймаєш посаду, це зовсім інша справа. І, на жаль чи на щастя, багато з того, що ти говориш до виборів, потім після виборів складається по-іншому. Тим більше давайте пам'ятати, що система влади в Сполучених Штатах влаштована так, що президент, хоча є главою виконавчої влади, але на відміну від України, на жаль, на відміну від України, бо я хотів би, щоб в Україні були такі самі потужні інструменти, як в Сполучених Штатах, парламентського контролю, незалежна судова гілка влади. На жаль, у нас цього немає. У нас президентом стає людина, і хто б не був, він стає абсолютно безконтрольний. Парламент не має жодних повноважень притягнути чи хоча б проконтролювати відповідальність президента, притягнути його до відповідальності у випадку вчинення президентом тих чи інших дій. У нас немає незалежної гілки влади, яка б могла контролювати, контролювати діяльність президента. І тому, на відміну від України, в Америці все це є. І навіть якщо Трамп хотів би в засос цілуватись із Путіним. Ну, це можуть бути його підспудні бажання, але американська політика навряд чи дасть йому це зробити. Крім того, і президент Трамп, і американці, вони повинні усвідомити дуже просту річ. Трамп часто згадує про Рейгана, що він буде проводити політику, яку проводив Рейган. Я радив би майбутньому президенту Дональду Трампу пам'ятати не лише про великого президента Рейгана, а про не менш великого президента Рузвельта. Коли Гітлер напав на Велику Британію, Америка була далеко, десь за океаном. І здавалось би, що боротьба між Британією і Гітлером – це не справа Америки. Але завдання Америки – це захист демократії в світі і захист союзників.
Україна сьогодні є союзник Сполучених Штатів. І розмінювати стратегічні інтереси на століття вперед, я думаю, що ніхто в Америці цього не дозволить. Ну, у мене таке враження, що ми з вами сидимо не в студії 112 каналу в нашому древньому Києві, а десь у студії CNN в Атланті і обговорюємо внутрішньополітичні проблеми Сполучених Штатів. Це не внутрішньополітичні проблеми Сполучених Штатів. Я думаю, що наших глядачів це якнайменше цікавить. Я думаю, що наших глядачів цікавлять питання внутрішнього життя України, як нам достойно жити, як нам бути не об'єктом, а суб'єктом геополітики, як нам бути потужною країною. Ми обговоримо якимось деталі, в якому там московському готелі, що робив Трамп. Я вважаю, що ми не повинні цього робити. Ми вже зробили одну помилку перед не ми, а влада нинішня. Зробили помилку, коли... На мою думку, втрутилися в внутрішньоамериканські політичні процеси, фактично викинувши перед виборами в Сполучених Штатах інформацію проти одного із активних учасників виборчої кампанії Трампа, Манафорта, викинувши компрометуючу інформацію, таким чином грали на протилежний табір. Сьогодні ця людина, проти якої грала нинішня влада, перемогла, стала президентом, і тепер вони думають, як з ним налагоджувати стосунки. Я думаю, що треба було думати наперед. І коли хтось втручається в наші внутрішні процеси, ми ж кажемо, що це внутрішня справа України. Звісно. Ні Москва не повинна втручатись, ніхто інший. Угу. Чого ж Київ дозволяє собі втручатися у внутрішньоукраїнські, внутрішньоамериканські політичні процеси в виборчу кампанію? А потім локті кусати. І це величезна проблема. Тому що йшли вибори, що таке демократія? Хай в демократичному процесі перемагає сильніший. Чи Хіларі бабушка, чи дідушка Трамп, хто переможе, хто буде переконливіший, той і стане президентом. А коли українці, які сьогодні мають своїх проблем більше, ніж хтось інший, починаючи вставляти свої 5 копійок в американські вибори, я вважаю, що це була помилка президента Порошенка, бо я переконаний, що без нього там не обійшлося. Чи Обама не приїхав в Україну? Я думаю, там особисті стосунки були Порошенко, Обама, тому він і не приїхав. Інше питання, що Обама не зміг відділити особисте антипатію до Порошенка від більш важливіших речей. Я сподіваюся, що у президента Трампа він вище цього буде. І незважаючи на те, що, можливо, якісь там образи є, але він повинен розуміти, що стосунки між Україною і Сполученими Штатами – це важливіше, ніж стосунки особисті, там, симпатія чи антипатія між президентами. Бо президенти сьогодні одні, завтра інші. А інтереси нашої країни вічні. А наш інтерес один – бути сильними і... Якщо ми говоримо про те, щоб бути союзниками Сполучених Штатів, а не прохачами, принизливими, дайте нам 3 Хаммера, дайте нам 2 БТРа, дайте нам 3 установки якихось радіоелектронної розвідки в обмін на ядерну зброю, яку ми здали, то для цього поважають в усьому світі тільки сильних. Тому ми маємо бути сильними. Коли ми будемо сильні, до нас Трамп буде приїжджати кожен квартал в Україну. У мене не перечуття, а у мене усвідомлення, що Україна сьогодні стала розмінною картою у грі великих держав. І на превеликий жаль, ми тут всередині допомагаємо цій грі. Я абсолютно переконаний, що ми повинні... У мене перечуття великих проблем для нашої країни, якщо ми радикально не змінимо свою політику. Як внутрішню, так і зовнішню. Ми до 2014 року, у нас був Крим, у нас був Донбас. Сьогодні у нас немає ні Криму, ні Донбасу. Сьогодні, коли ви подивитеся мережі, ви побачите постійні панічні настрої, все пропало, все пропало, все пропало. От якщо ми будемо вестися на ці панічні настрої, то все справді пропаде. У нас не буде країни. Якщо ми будемо сподіватися на те, що хто за нас що зробить, чи американці, чи європейці, чи ще хтось, нам ніхто нічого не зробить. Згадайте, хто вчив історію, хто не вчив, знайдіть можливість, прочитайте книжки з історії початку ХХ століття, коли теж тоді сподівались на кайзерівську Німеччину,
на Польщу, ще на кого сподівались. У підсумку залишились один на один з більшовицькою агресією і програли. І коли більшовицькі війська, армія Муравйова наступала на Київ, ми замість того, щоб підтримати і там у Крутах разом із крутянськими студентами надіслати їм допомогу і зупинити ту армію, у Києві ділили владу, з'ясовували, хто старший, хто молодший. Щось це нагадує, Петлюра, так? Петлюра проти Скоропадського боровся, потім директорія, потім інші, потім Махновщина, потім прийшла радянська влада. От сьогодні відбувається все один до одного. І в мене, оце коли я дивлюся і калейдоскоп подій, я бачу, що, на жаль, ми нічому не навчилися. Ми досі продовжуємо відчувати себе меншовартісними. Ми досі сподіваємося на те, що нас хтось захистить замість того, щоб самим себе захищати. І сподіватися лише на власні сили. Ми досі чекаємо, що прийде якийсь заморський принц, піддали ми парусами і щось для нашої країни зробить. Чи реформи проведе, чи зброю нам дасть, чи армію нам побудує. Та ніхто нічого не зробить, якщо ми самі собі не зробимо. Тому у цьому великому глобальному світі для того, щоб перемагати, треба бути сильними. А сильними, коли я кажу, це не лише армія сильна, не лише дипломатія, як наслідок сильної армії, сильна дипломатія, а в першу чергу сильна економіка. Це ставка на власний промисловий потенціал, його модернізація, на власний науковий потенціал, на власні сили. І тоді у нас є можливість у світі щось презентувати. І чогось від світу не вимагати, бо ніхто нам нічого не должен. Я не говорю лише за тих, хто підписав Будапештський меморандум і його не виконує. Але по великому рахунку світ такий цинічний і життя таке цинічне, що обіцянки дані не вартують паперу, на якому написані. І тому ми повинні розуміти, дивитися на реалії. Реальність полягає у тому, що Путін сьогодні ламає всю світову систему безпеки. Путін сьогодні, за прикладом Гітлера, він, користуючись слабкістю європейської демократії, користуючись не занадто активної позиції адміністрації Обами, Путін бере те, що легко лежить. І він вважав, що Україна – це те, що легко можна взяти. На щастя, ми його тут зупинили. Сьогодні для того, щоб звільнити нашу територію, ми повинні шукати різні механізми – військові, дипломатичні, економічні і масу інших, в тому числі і культурних. Я хотів би, щоб ми і про культуру не забували, бо ніколи про неї не згадують. Ми від цього повинні ставати сильнішими. Я це до чого все це, можливо, занадто складно говорю. Наша доля в наших руках. І якщо ми самі собі не допоможемо, ніхто нам не допоможе. У світі рахуються тільки сильними. Тому я пропоную, щоб ми ставали сильнішими, щоб ми вірили у власні сили, щоб ми організовувалися. Тому що бідні люди, дезорганізовані люди, деморалізовані люди – це найпоживніший ґрунт для депресії, для агресії і для перемоги ворога.